Для того, щоб було зібратися і проговорити, треба було, звичайно, домовитися з Султаном. Ми домовлялися. Він сьогодні на нараді у Гупаля. Це питання, значить, висить в воздусі, і ніхто нам не може вчити подати на це питання. Голова з вами буде спілкуватися, він роз'яснить вам всі моменти. І саме головне мотив у цьому має бути. Кожна дитина буде влаштована в школу і в садочок нашого міста. Було сказано, що питання щодо зарахування в перший клас буде вирішено в липні, правильно? 1 квітня приймаються заяви на зарахування дітей до перших класів. Відбулося останнє засідання виконавчого комітету. Це останній вівторок квітня. Скільки квітня це було? 28 квітня. Зараховані ті діти, які виключно проживають на території обслуговування навчальним закладом. У травні місяці відбудеться виконком і будуть розглядатися інші заяви, які поступили на ім'я міського голови. Є заяви з різними причинами. Бажаю не в свою школу, не в своєму мікрорайоні, тому що навчаються мої старші діти або фактично проживаю в цьому мікрорайоні, або ще якісь інші причини. Іншими словами, ви хочете сказати, що в першу чергу були зараховані ті, які проживають, а в другу чергу будуть, якщо залишиться місце, якщо залишиться місце, це теж питання, інші. Так. Добре, як громада міста зможе узнати, є там місце чи нема? І хто там в першу чергу, може хтось відмовився, до якого часу воно буде чекати і який період? Закон України говорить наступне, що батьки в змозі самі особисто на свій розсуд вибирати будь-який дошкільний або шкільний заклад і давати туди дитину. Так. І право вибору залишається за батьками. Тоді, виходить, в нас якесь непорозуміння. Тому що директор школи може говорити, що в мене ліміт установлений, да, я більше не можу, заяви там подані. Хоча заяви ніхто не показує, да, як завжди це робиться. Все це робиться на словах.